Зате цілковитий статус цілого науковця, члена президії Національної академії наук, має собі такий чоловік, як пан Петро Толочко, знаний. От бачите, якщо проаналізувати сайт Академії наук, то він дотепер залишається в такому статусі. Слава Богу, він вийшов нарешті з Російської академії наук, там він був закордонним, якщо я не помиляюся, членом. Цей чоловік добре знаний в проросійських колах, в принципі, своєї причетності до «руського міра» він не заперечує. Пише собі книжечки, в яких каже, що в принципі українська держава як така виникла лише на початку 20-го століття. До того це була там Малоросія і все інше. Цілком повторює тези російської пропаганди. Завсідати він був на російських телеканалах, і все це відбувалося після 2015 року. Ну, давайте говорити відверто. От є, наприклад, великий медійний ресурс. Так. Він не буде брати в ефір науковця, аби він показав там свою книжку. От не відбуватиметься. При всій повазі до науки, це дуже важливо. Але от «Росія-24» просто так до себе в ефір історика, який написав якусь чергову книжку, не запрошує. І якщо проаналізувати те, що вони везуть в ефірах, що Толочко, що ця пропагандистка, то все, в принципі, стає зрозуміло. Говорим об украинской истории, ее современных интерпретациях. Наш гость-академик Национальной академии наук Украины, иностранный член Российской академии наук, член Международного союза славянской археологии Петр Толочко. Петр Петрович, здравствуйте. Здравствуйте. Вот мы с вами сразу же как поздоровались, и вы вошли в студию, стали рассматривать вашу книгу «От Руси до Украины». Всего полгода назад она, правильно, опубликована была и вышла. Это история становления Украины, да, современной Древней Руси. Да. Скажите, как принята она была на Украине и об основных выводах вот, становления Украины? Ну, я должен сказать, что она вышла не только на Украине в издательстве Дмитрия Сергеевича Бурага, но и в Москве, в Доме русского зарубежья. Отаке. Знаєш, що попало, говоримо. Ну, мені дуже подобається оця тяга якась і манічка кліпати дисертації, книги друкувати. Я просто пригадую, ти ж пам'ятаєш, що в нас великий професор Янукович також видав книгу. І та книга вийшла таким тиражем, що якщо і розійшлась, і він стверджував, що її так масово купляли, ну ясно, що там якийсь відсоток дарували, але якщо справді би вона таким тиражем розійшлась, то вона би мала стояти як кобзар в кожній сім'ї на полиці, і діти мали її би, там, не знаю, ледь не з 5-го класу вивчати, як, я не знаю, книги Лі Кван'ю чи там цитатники Мао Цзедуна. Господи, ти порівняла, звісно. Ну, що тобі сказати? Взагалі, чоловік брав участь у багатьох проросійських шабашах, де були задіяні вищі чини ФСБшні російські, всякі з'їзди там, а-ля круглі столи, де бере участь директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Нарішкін. Ну, на секундочку, Нарішкін приїхав на презентацію там якоїсь книжки українського історика, чергового. Любить скажімо почитати. Так, що при всій повазі до якоїсь доробку, чи не повазі, навпаки, до доробку Толочка, ну, камон. Поробку. Я б це назвала поробку. Поробок. 18 січня 22-го року цей круглий стіл відбувався. Присвячений був також 368-й річниці Переяславської ради. Ну, зрозуміло. Мурижить все інше. Ну, тобто ви розумієте, що чувак, даруйте за такий вислів, в січні перед війною їздить в Москву, прекрасно себе почуває, презентує книжечки перед тим. У березні спам'ятався, знаєш, що то, напевно, спав на президії Академії наук, прокинувся такий, о, надо вийти з Російської академії весна наук. Що ж та я іностранець? Странний член, не надо мені, не буду я в такому статусі. Він такий, знаєш, як то в нас є після свят улюблена народна відмазка, у нього таке, весна прийде, а яка весна прийде? Якщо руска, то не треба буде й виходити, знаєш. Якщо наша, можна, ну, можна на амнезію все сперти. Походу в березні він зрозумів, що діла не буде, руський мір в Київ не прийде, руський мір вигнали з Київ, з-під Києва, і от все-таки з Академії російської вийшов. Але давайте послухаємо, що цей так званий науковець, академік в такому статусі, який дотепер залишився, а зараз на секундочку вже серпень місяць, що він верс? Большая ошибка наших историографов украинских, то, что они ретроспективно опрокидывают современную терминологию в прошлые века. Вот сегодня есть Украина, значит, она была всегда. Чуть ли не с неолита, там, с трипольской культуры, но славянские племена, это точно. В то время как, конечно, она не была всегда. Это явление достаточно позднее. Мы были Русь, Древняя Русь, потом Малая Русь, Малороссия. Вот, и только уже в 1917 году в связи с распадом империи образовалась Украинская республика. Даже Великая Отечественная война у нас уже не наша война, а просто там Сталин с Гитлером воевали. Из Украины лепят такую антироссию.
что она всегда была в контрах с Россией, а Россия всегда притесняла и ущемляла нас, бедных украинцев. Когда Богдан Хмельницкий присоединил вот эту территорию Южной Руси к московскому государству, воссоединил, скажем, древнерусское наследие и озаботился его названием, то название он принял «Малая Русь». Нас оскорбились этим люди, что мало. Ах, они великая, вы великая Русь, а мы малая. Но в названии «Малая» ничего уничижительного нет. Украина. Или то, что раньше, что потом стало Украиной, вот Малороссия, вот эта территория, это население. Только тогда и были успешными, когда входили в состав русского мира. Как только выламывались из этого мира, по своей или воле, по воле там, злых воряжений, как мы кажем в Украине, вот, тогда и начинались наши беды и несчастья. Ну, коротше, головний пестун країни наговорив, наробив діл, поняв, що його тут хапануть за одне місце і виїхав в Москву, зараз рявкає з Москви, а іностранний член Толочко з Російської академії наук вийшов, але чи відірвався від кола руського міра, чесно, я маю величезний сумнів. Чи є він зараз в Україні, чи Росії, нам невідомо, але його вік уже дозволяє, в принципі, вільно йому виїхати за кордон. А тут він говорив свої якісь псевдонаукові тези, просував про те, що як тільки ми були в цій колись руського міра в нас все було успішно, як тільки ми десь там вивалювалися, як то кажуть, в розкольничество уходили, то в нас все так погано було. Я пропоную цьому супер-пупер академіку зараз є живий матеріал дослідити успішність руського міра в Маріуполі, на Херсонщині, в Запоріжжі, навіть на Донеччині, всюди, куди він прийшов. Будь ласка, не паха, не поле. Так,